Протягом 9 років Артур Демидов, покинутий батьками напризволяще, мешкав і навчався в 9-й школі-інтернаті. Зараз йому 20 років. Він студент 4-го курсу Криворізького національного університету. Мешкає у студентському гуртожитку. Ще у Артура є молодший брат, якому 19 років. Ця квартира їм дісталась у спадок від бабусі. Тоді оселя була у занедбаному стані. Не було навіть найнеобхіднішого – ні батарей, ні водопостачання, навіть електрика була відсутня. Відремонтували квартиру швидко – за 2 місяці. Тепер тут все нове – від хідних дверей до газової колонки. Бюджет ремонту склав 140 тисяч гривень. Ключі від оновленого житла Артуру передав міський голова Юрій Вілкул. Наверное, мы не с чайника начнем, чтобы чай пить, а, наверное, с ключей. Спасибо. Ключей. И, безусловно, чтобы мог и чай попить. Это чашечки, чтобы мог чай попить. Ну, показывай свою квартиру. Как тебе квартира? Так хорошо, я доволен очень рад. Буду даже впечатлен. Не стримувались у словах подяки сусідки юнака, яким небайдуже доля хлопців. Ми його любимо всі. Приходит, как можем, да? Это ну, теперь принимаем. Такая квартира, нормально. А теперь сказка, квартира. Спасибо вам большое, Юрий Григорьевич, спасибо. Спасибо вам. Мы очень рады за него. Парень очень порядочный, брат там у него очень порядочный, очень хороший. Детям помогли. Хотим поблагодарить, что это вообще этот самый. Вот. Такого я ніде не бачила, як у нас у Кривому Розі. Нині квартира повністю придатна для проживання. Артур планує разом з братом оселитися тут в новому році. Каже, раніше про такий ремонт не міг навіть і мріяти. Хочу поблагодарити місцеві власті. Отдельне спасибо ініціатору цієї соціальної програми Юрію Григорьовичу Вілкову. І я сподіваюся, що він в подальшому буде займатися такими роботами і допомагати дітям-сиротам. Соціальна програма з ремонту житла, власниками якого є діти-сироти, діє в нашому місті з 2010 року. За цей час коштом міського бюджету було відремонтовано 31 квартиру. Наступного року тільки у Жовтневому районі планується відремонтувати ще 2 такі квартири.